Сервісний центр Товариства Червоного Хреста надає всім людям, які входять до пільгової категорії, різні види допомоги. Основна з них – гуманітарна. Гуртячівська районна організація є підрозділом обласної організації, являється наймасштабнішим підрозділом і в плані територіальному, і в плані по населенню. В Тячівському районі тільки 10 територіально об'єднаних громад, 175 тисяч населення, 25 внутрішньопереміщених осіб. Через повномасштабне вторгнення Росії на територію України робота та напрям організації дещо змінилися. Війна вплинула, збільшилася кількість роботи, багато переселенців, багато потреб, багато звернень. Вона, як вам сказати, з однієї сторони війна, проблема, з другої сторони люди потерпілі, у кожного своя історія, дуже багато горя. І ми стараємося, чим можемо допомагати різними видами допомоги, і продуктовими, і гігієнічними, і матрацами, і ковдрами, і окремі клопотання з ОТГ. Допомога надається не тільки жителям громади, а й вимушено переміщеним особам. Всі особи внутрішньо переміщені, вони мають право на будь-яку допомогу, яка в нас є. На початку року ми проводимо такі дослідження, формуємо оцінку потреб. І далі формуємо плани на кожен місяць, і згідно цих планів ми вже знаємо, що люди потребують, і чим можемо, тим допомагаємо. Окрім гуманітарної допомоги для переселенців, Товариство Червоного Хреста підготувало проєкт з надання психологічної підтримки. А для надання медичних послуг працюють дві медичні бригади, які заради порятунку людей виїжджають до найвіддаленіших місць району. Я працюю в програмі ПСП. Перша психологічна допомога для дітей. Не тільки для дітей, для дорослих. До нас приходять сюди часто на допомогу. Мама з дітками? Так, переселенці, скажімо так, і з діточками. Тот період, щоб вони не стояли тут. Діти нудилися в очередях, бо очереді дуже багато, люди мають великі потреби. Багато дуже людей приходять, тот період ми займаємося з діточками. Для полегшення надання допомоги жителям та гостям краю учасники товариства створили соціальні мережі, де буде надаватися вся інформація про їх роботу. Для інформування наших внутрішньо переміщених осіб та місцевого населення були створені групи Facebook та Viber, аби люди знали, яку допомогу ми можемо предоставити та могли побачити наші фотозвіти про проведену роботу.